Привіт, мене звати Вітя. Мене звати Олексій. Мене звати Роман. Всім привіт, мене звати Андрій. Я проходив курс фронтенд з нуля з Володимиром Голосаєм Web Academy. Я звернувся до Web Academy для того, щоб закріпити свої знання HTML, CSS, закінчив курси. Мені все сподобалося. Я закінчив курс iOS з нуля, після якого я успішно потрапив волонтером в лондонську компанію Lyst. Web Academy закінчив приблизно десь роки два тому. Закінчив курси iOS розробника. На сьогоднішній день я вже трейні розробник в Вінницькій компанії. Зараз я знаходжуся в компанії Upflame. Web Academy запросила нас сюди, щоб ми подивилися, що це за компанія. Тут нам розповіли, чим компанія займається, коротко про себе, які у них проекти. І всі ми були в захваті від того, що компанія представляє з себе. Це українська компанія, яка на ринку IT-сфери лише 3 роки, але за 3 роки вона розвинулась до неймовірних висот. У нас було 3 лектори, які нам розповіли про те, як вони ведуть свій бізнес, як розробляють продукт, тобто це iOS-розробка, фронтенд та аналітика. В компанії працюють дуже компетентні люди, розробники з великої літери, які дійсно нам на зустрічі розповіли, як, що вони роблять. Я побачив дуже круту компанію, яка поважає своїх працівників, яка піклується про свій продукт та намагається вивести його на новий рівень. Бачили офіси компанії Upflame. Це дійсно вражає. Офіси мають 2 поверхи в бізнес-центрі. Нам розповіли, як вступити в цю компанію, які бенефіти та перспективи рости в цій компанії. Я буду пробуватися на вакансію джуніор фронтенд розробника. З недавніх пір я працюю ментором в школі Web Academy. У мене є своя персональна група і 2 персональних студенти. Допомагаю їм з їхнім домашнім завданням, з труднощами, з якими вони зіштовхуються. Також допомагаю вибрати теми на фінальні проекти та реалізувати їх. Також під час мого навчання в Web Academy в мене був викладач Ілля Літвінов, який є сеньор-розробником компанії VIX. Я отримав дуже великі знання від розробника, який є діючим розробником. Вважаю, що це великий плюс для компанії Web Academy, тому що залучати діючих розробників – це дуже правильно. Дякую Web Academy за таку можливість навчатися в них та перейняти частину досвіду від сеньор фронтенд-розробників. Мені все сподобалося. Дуже дякую Web Academy за цю можливість. Дякую за цей вечір. Дякую Web Academy.